Олександр Альшанов придбав авто на інтернет-аукціоні в Швеції через польську фірму. Попередньо дізнався у митниці щодо необхідних документів для його легалізації. Вартість авто марки Volkswagen Passat 2005 року разом з доставкою склала 1846 євро. За митне оформлення на рахунок митниці Олександр Альшанов перевів 62 тисячі гривень. Я сам їздив за цим авто до Польщі. Робив усі проплати через банк. За це авто проплати робилися також у Польщі. Є всі чеки, всі фактури про проплати по авто. Весь пакет документів ми зібрали, приїхали сюди, пройшли митницю польську, українську на цьому авто. Я був за кермом як власник авто, після чого приїхали сюди на митницю, подали документи. На що митниця нам сказала, що ваша ціна нам не підходить. Нам не підходить. За словами голови громадської організації Асоціація автовласників Хмельниччини Максима Вікалюка, попри наявність пакету документів, оформлення розмитнення не провели. Від минулої п'ятниці авто стоїть на митному терміналі, за стоянку платить власник. Ми виконали повністю всі пункти по митному кодексу, але вони його не хочуть виконувати. Нам говорять, що немає жодних варіантів цього вирішення питання. У нас є договір з фірмою, який ми в неї купляли цей автомобіль, а митниця хоче нам його, виходить, оцінити в 4266 євро. Розумієте? Тобто фактично в 2,5 рази завищує митну вартість. Аргументувати, чому така ціна, ніхто не може. У випадку, коли митний орган має об'єктивні сумніви щодо невідповідності вартості авто, мали б дати картку відмови та прийняти рішення про коригування вартості, каже адвокат Андрій Місяць. Тільки тоді, коли вже таке рішення буде прийнято і буде скоригована така митна вартість, тоді можна говорити про те, чи правомірно діє митний орган, чи неправомірно. Але ми повинні пам'ятати, що рішення будь-якого органу і будь-якої посадової особи, вони можуть бути оскаржені чи вищестоящому органу, чи до суду. І в даному випадку, якщо особа вважає, що її права порушені, що митний орган діє неправомірно, будь ласка, пряма дорога до суду або до вищестоящого митного органу. Заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Ігор Овчарук в телефонній розмові повідомив, авто сьогодні розмитнили. У нас люди подають документи, ті, які є, ми їх опрацьовуємо. От, згідно наданих нам повноважень, передбачених митним кодексом, зокрема в частині, що стосується митної ціни. Вся ця інформація була опрацьована вчора ще, направлена в центральний апарат. От, центральний апарат також її опрацював. Було прийнято рішення щодо оформлення по тій ціні, яку громадянин заявив сам, опираючись на оцінку експерта. Сьогодні машина декларація була подана. Подана, ми її оформили. Машина виїхала, громадянин поїхав її реєструвати. Експерти оцінили вартість авто у 2260 євро. За перебування автівки на стоянці митного посту сплачено 1200 гривень. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.